Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. Вчора ввечері в області виявили 28 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Всього в області зафіксували 150 випадків. З них 9 людей одужали. Жодних із нині хворих не потребує підключення до апарату штучної вентиляції легень. 12 человек из того числа, которые в городе Днепр дополнительно выявлены, это те люди, о которых мы раньше говорили, это контакты по Першотравенску. Есть ситуация, когда источником вспышки, очагом являются как раз больницы. Пациенты, которые были заражены коронавирусом, находились ранее в 21-й больнице. По непонятным пока причинам были перемещены в разные больницы. Один пациент уехал в Киев, там проходит лечение. Один пациент уехал в 16-ю больницу, и там пришлось делать отборы у всех врачей, которые с ними контактировали. Один пациент перемещен в 11-ю больницу. К сожалению, мы тоже ожидаем там очаг. Вчора у Дніпрі на вулиці Ісиму Наєва горів будинок. Про це розповіла речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Рятувальникам виклик надійшов о 17:42. Згоріли дерев'яні конструкції даху будинку. Загиблих та травмованих немає. О 18:38 пожежу загасили. На Дніпропетровщині СБУ викрила депутата селищної ради, який поширював сепаратистські інтернет-матеріали. Про це розповів речник СБУ в області Валерій Єфанов. За попередніми даними слідства, депутат сільради, який одночасно є керівником місцевого громадського формування, популяризував на власних сторінках у соцмережах, у тому числі заборонених у нашій країні, терористичні організації ЛНР, ДНР. Також він поширював неправдиву інформацію, що дискредитує українські військові підрозділи та правоохоронні органи, зокрема, учасників операції Об'єднаних сил. Для цього використовував інформацію з пропагандистських сайтів Росії та незаконних збройних формувань. Його домівку обшукали, вилучили комп'ютер з інформацією, що підтверджує його діяльність. Вилучено направили на експертизу. Тривають слідчі дії. З початком карантину у Дніпрі побільшало звернень про випадки домашнього насильства. Про це розповіла голова правління благодійної організації Людмила Коломоєць. Каже, що випадків побільшало в 2 рази з 2-го тижня карантину. Отримала 27 викликів від жінок області. За даними Всеукраїнського ГО «ВАС Страда Україна» на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації надійшло 2051 звернення стосовно домашнього насильства. У лютому ця цифра була меншою – 1273 звернення. У близько 86,5% випадків звернення надходили від жінок. І рівно через тиждень почався просто шквал. Рівно через тиждень почався шквал. Кількість дзвінків збільшилася в 2 рази. Якість дзвінків погіршилась, тому що жінки були в жахливому стані. Якщо раніше мені було достатньо 40 хвилин для консультацій, іноді було можливо просто перенаправити до юриста або розказати алгоритм, як жінці вчинити, то зараз на 3-й, 4-й хвилині доводиться закінчувати розмову, бо істерика. Іноді телефонні дзвінки просто обривають. І я не знаю, що відбувається на тому кінці дроту. Зараз тактика інша. Коли жінка телефонує, я одразу питаю прізвище, ім'я, по батькові. Адресу, де вона знаходиться, якщо телефонна розмова переривається, я можу повідомити в поліцію. В Україні діє безкоштовна гаряча лінія психологічної допомоги для жінок за номером 0800 505 085. Команда «Гендер Стрім» чекає на ваші дзвінки з 14:00 до 18:00 в будні дні. У парку Дніпровського університету залізничного транспорту розквітла алея Сакур. Попри карантин, алею не загородили, тому кожен може подивитися та зробити знімок біля весняних дерев. Анастасія – школярка. В парку катається на роликах з мамою. Говорить, що Сакура – її улюблене дерево.
Це мої улюблені дерева. Ми робили з деревом фотографії. Ці дерева дуже красиві. Мені настрій підіймають дерева. Подивитися на дерева прийшов і Владислав. Прогулювався алеєю разом з другом. Це, говорить, відволікає від карантинної буденності. А буйний цвіт нагадує про прихід весни. Ну, ви знаєте, дуже чудово, тому що, по-перше, знаєте, як кажуть, життя продовжується. Всі ці негаразди, які є, коли дивишся на такі дерева, на такий цвіт, взагалі з'являється краса життя. І це головне. І життя продовжується, і весна йде. Дехто з людей витоптує квіти та ламає гілки, розповідає Алла Миколаївна. Жінка працює у Дніпровському національному університеті залізничного транспорту, доглядає за алеєю сакур. Весною обрізка. Навесні обрізка сухих та пошкоджених гілок, очищуємо штампи. Якщо йде тріщини, замазуємо їх. Нам з однієї сторони приємно, що люди приходять сюди, відпочивають, нас знають і насолоджуються цією красою. Але з іншого боку, багато хто приходить сюди, ніби останній раз, витоптують, ламають. Витаптують, ламають. Жінка розповідає, алею сакур планують збільшити. Незабаром висаджуватимуть молоді деревця. Юлія Безбородько, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт та підписуйтесь на нашу сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.